Британське видання The Economist із посиланням на військові джерела у Києві припускає, що Росія вирішила перетворити Харків на сіру зону, непридатну для проживання цивільного населення. Ескалація змусила військові джерела в Києві припустити, що росіяни вирішили перетворити місто на сіру зону, непридатну для життя від слова взагалі. Разом із тим мер Харкова Ігор Терехов рішуче заперечив цю гіпотезу. В інтерв'ю, взятому в секретному місті у промисловому кварталі, Терехов заявив, що Харків не має наміру здаватися. Він стверджує, що гірше було на початку війни, коли із довоєнного населення, яке становило 2 мільйони осіб, поїхали всі, крім 300 тисяч. Далі пряма мова Терехова, як може перетворити таке місто на сіру зону. Люди не поїдуть, тому що вони уже поїхали, а потім повернулися. Вони вже достатньо намучилися. За словами мера, забезпечити місто електроенергією без електростанцій та працюючих трансформаторів було складним завданням, але з ним вдалося впоратися. І каже, якби я вам розповів, як ми це зробили, то це теж було би атаковано. Видання при цьому зазначає, що багато проблем Харкова можна було би вирішити, якби Захід надав потужні системи протиповітряної оборони або F-16, які могли би відтіснити винищувачі, що несуть бомби. The Economist також пише, що Росія знищила деякі з поставлених Заходом ЗРК «Петріот», які Україна використовувала для захисту таких міст, як Харків. Точні наміри Росії на даному етапі не зрозумілі, хоча є чіткі ознаки того, що вона готується до великого літнього наступу, йдеться в матеріалі. Українське джерело, обізнано із даними розвідки, повідомили, що Росія наразі готує 6 дивізій. Це приблизно 120 тисяч військовослужбовців у Східному Сибіру. Про це йдеться в статті. І на думку видання, Харків є одним із кількох можливих напрямків майбутнього наступу. Він не є найбільш вірогідним, але його уже інтенсивно обговорюють російські ЗМІ. Це може свідчити про інформаційну кампанію Кремля, спрямовану на залякування харків'ян. Або це може бути кивок у бік провоєнного табору, який агітує за більш жорстку відповідь на часті напади України на Білгород, які також викликають занепокоєння у західних колах. Принаймні про це пишуть журналісти. Водночас The Economist констатує, що військова операція із захоплення Харкова була би надскладним завданням для Росії. Захоплення міста вимагатиме прориву української оборони і його оточення, чого росіяни навіть близько не в змозі зробити. Встановлення також переваги в повітря, що не є даністю, і перемоги у кривавій міській кампанії. Про це принаймні йдеться в тексті. Президент наш Володимир Зеленський заявив, що Україна шукає можливість дати Харкову більше захисту неба і закликав партнерів передати Україні засоби протиповітряної оборони. Я пропоную послухати. Окрема увага, звичайно, Харкову. Ситуація в місті дуже жорстка, постійний російський терор. Тепер ще й фактично щоденно авіабомбами. Ми шукаємо можливості дати Харкову більше захисту неба. Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів ППО не вистачає, і це очевидно для усіх наших партнерів. І світ нарешті має почути цей біль, якого російські терористи завдають Харкову, завдають Куп'янську, містам Донеччини, Запоріжжю, Сумщині, багатьом іншим нашим українським громадам. Є системи ППО у світі, які можуть допомогти. Потрібна лише політична воля, щоб ці системи були передані Україні. Ну і Міжнародне агентство з атомної енергії заявило про вибух безпілотника на території окупованої Запорізької АЕС у неділю. Експерти МАГАТЕ були поінформовані ЗАЕС про те, що на території станції здетонував безпілотник. Така детонація відповідає спостереженням МАГАТЕ. Далі пряма мова гендиректора Рафаеля Гросі. Я закликаю утриматися від дій, які суперечать 5 принципам МАГАТЕ і ставлять під загрозу ядерну безпеку. МАГАТЕ при цьому не уточнило, чий дрон вибухнув на території ЗАЕС. Перед цим російські пропагандисти з посиланням на окупаційну прес-службу станції заявили, що ЗСУ нібито атакували купол 6-го енергоблоку ЗАЕС. Критичних ушкоджень постраждалих немає, радіаційний фон у нормі. У Росатомі заявили, що ЗАЕС начебто зазнала безпрецедентної серії атак дронів, внаслідок чого було поранено 3 співробітників. Згодом гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гросі заявив про щонайменше 3 прямі влучання в основні конструкції захисної оболонки реактора. Теж в неділю. І каже, сьогодні, вперше з листопада 2022 року, і після того, як я виклав 5 основних принципів уникнення серйозної ядерної аварії з радіологічними наслідками, це
ISAMZ, місія підтримки і сприяння МАГАТЕ в Запоріжжі, підтвердив, що відбулося щонайменше 3 прямих влучання в основні конструкції захисної оболонки реактора ЗАЕС. Цього не повинно відбуватися. Гросі підкреслив, що ніхто не може отримати жодної військової чи політичної вигоди від нападів на ядерні об'єкти. Це не пройде. І каже, я рішуче закликаю військових, які приймають рішення, утриматися від будь-яких дій, що порушують базові принципи захисту ядерних об'єктів. Про це він написав, але водночас не уточнивши, до якої сторони взагалі звертається.